чок газ. Путін вирішив посадити за грати Юлію Тимошенко. Стверджується, що 63-річна Тимошенко з'явилась у базі розшуку МВС Росії. Більш чорної пропаганди проти мене, ніж останні дні іде по російським телеканалам, просто ви по відношенню до жодного політика не побачите. Це тому, що я, по-перше, вважаю Володимира Путіна ворогом номер один України. А тим часом сама Юлія Тимошенко розповідає всю правду про російського диктатора. Президент Росії говорить одне, а робить зовсім інше. Про зустрічі з Путіним, яким він був насправді, а також про конфлікт з Віктором Ющенком, якого звинувачує в тому, що Янукович таки став президентом. Віктор Андрійович приїхав всю Україну, дискредитуючи моє ім'я, принижуючи, ображаючи, виховавши велику армію проти всіхів. І це привело до влади Януковича, який потім привів Україну війну. Усі деталі вже за хвилину. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож лідерку батьківщини оголосили у розшук на території РФ. У базі розшуку Міністерства внутрішніх справ Росії зазначають, що Тимошенко розшукується за статтею Кримінального кодексу, проте яку саме статтю інкримінують колишні прем'єр-міністрці України, не повідомляють. Что можно еще посоветовать и порекомендовать? Двум президентам лучше проводить ужин, если они будут ужинать, без галстуков. Галстуки нынче в цене. Я точно без галстуков могу проводить ужин. Да. Юлія Тимошенко говорить, що особисто з Путіним зустрічалася декілька разів. І це були зовсім неприємні зустрічі. Бо вигризати кращий варіант для України доводилося ледь не зубами. Безчисленну кількість разів я була перший раз прем'єром, він був президентом. Коли я була другий раз прем'єром, він був прем'єр-міністром. І враховуючи, що енергетична залежність України від Росії в той час була достатньо фундаментальною, то доводилося, на жаль, не просто зустрічатися, а ще і боротися. Ба більше, Тимошенко характеризує російського диктатора як дуже жорсткого та холоднокровного переговорника ще за тих часів. За її словами, Путін завжди намагався маніпулювати та використовувати слабкості інших людей або країн, аби досягти своїх цілей. Тимошенко згадала, що під час обговорення газових угод Путін часто застосовував шантаж та тиск. І я бачила, з якою насолодою дивився Володимир Путін на тих європейських лідерів, які на колінах приповзли в Кремль і благали включити цей газ. І Україна тоді була на гострії цих речей. Ми тоді розблокували це. І ми з своїх сховищ давали можливість Європі триматися цей час. Досі газові переговори між Україною та Росією у 2009 році, які вела Юлія Тимошенко, залишаються однією з найбільш суперечливих тем в українській політиці. Адже угода, підписана Тимошенко, передбачала одну із найвищих цін на газ серед усіх покупців «Газпрому». Я прошу це зафіксувати і раз і назавжди припинити провокації відносно того, що газовий контракт є поганим. Він є добрим для України і він зміцнює незалежність України. Основною проблемою стала формула ціни, яка включала в себе компонент на основі газойлу. Цей компонент не використовувався в Україні, що призводило до значного підвищення кінцевої вартості газу для країни. Замість того, щоб орієнтуватися на реальні потреби та ринкові умови, формула штучно збільшувала витрати України на імпорт газу. Але і в 2007 році на Мюнхенській конференції, коли виступив Путін з своєю програмною промовою, вже було зрозуміло, що агресивність, несприйняття реальності, по суті, поступ проти світового порядку – це його стратегія зовнішньої політики. Ба більше, договір також включав пункт «Take or pay», за яким Україна була зобов'язана платити за обсяги газу, навіть якщо фактично не використовувала його.
А це створювало серйозний фінансовий ризик для країни, адже у випадку зменшення споживання газу або економічного спаду Україна могла опинитися в ситуації, коли змушена була платити за непотрібний газ. Такий механізм зобов'язань збільшував фінансове навантаження на економіку і ставив Україну в залежність від російських поставок. Україна признає діючий контракт, який сама і підписала в 2009 году. Кстати, підписували этот контракт как раз те люди, которые сегодня занимают такие же точно позиции в украинском правительстве. Проте найбільше ускладнювало ситуацію нестабільність внутрішньої політики в Україні. Відсутність підтримки з боку президента Віктора Ющенка додавала складності, оскільки не було єдиної стратегії та чіткої координації дій на державному рівні. Конфлікт між президентом та прем'єр-міністром заважав ефективному веденню переговорів і послаблював позицію України на міжнародній арені. Це сторінка ганебна в нашій історії. Звісно, через тижнів 3-4, через роботу Служби безпеки на мій стіл лягли умови, на яких була підписана ця угода. Умови були наскільки жахливі. Саме через такі відносини конфлікт між Юлією Тимошенко та Віктором Ющенком продовжується і досі. Перший наш конфлікт, який відбувся, це коли був великий круглий стіл після помаранчевої революції. Угу. І там Віктор Андрійович зібрав соціалістів, комуністів, партію регіонів, патріотів, нас, такий великий стіл. І він запропонував з партією регіонів, з комуністами і соціалістами підписати універсал. Ба більше, Юлія Тимошенко ще й звинувачує Ющенка у сприянні перемозі Віктора Януковича на президентських виборах 2010 року. Вона зазначає, що якби Ющенко підтримав її кандидатуру або принаймні забезпечив єдність демократичних сил, Янукович не зміг би виграти вибори. Я була єдиною за цим круглим столом, яка відмовилася підписувати цей так званий в лапках універсал і покинула це приміщення. І з цього все почалося. Тому що далі пішла реабілітація всієї команди Януковича, далі пішло передача частини силових структур Януковича. Далі пішли за моєю спиною домовленості. Потім мене просто викинули з уряду, тому що я заважала хлопцям працювати по-старому. Ось про себе говорить зовсім по-іншому. На питання інтерв'юера про те, чи могла б вона протистояти Путіну, якби була президентом, Юлія Тимошенко відповіла, що вважає це можливим. Вона зазначила, що її політичне бачення завжди базувалося на принципах захисту національних інтересів України. Якби вона обіймала посаду президента, то намагалась би уникнути тих помилок, які були зроблені раніше. Проте, чи готова обійняти пост президента вже після перемоги, Тимошенко говорити поки не хоче. Я хочу, щоб ми дійшли до перемоги, щоб ми цю перемогу реально сильну, потужну, красиву отримали, щоб ми отримали ще один шанс і щоб народ України цей шанс не програв. А які героїв народить і перемога, і обставини, ми з вами побачимо. Але я точно можу вам сказати, що і я, і люди, які зі мною прийшли цей тяжкий шлях, ми будемо всіми силами допомагати тим, кого бере народ. А як вважаєте ви, чи могла б Юлія Тимошенко обіймати посаду президента України в нинішніх умовах? Та яким би був тоді президент нашої країни? Залишайте свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.